Вітаю, ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. У працівників пологового відділення Хмельницької центральної районної лікарні відібрали біоматеріал для ПЛР-досліджень на COVID-19. Усі вони контактували із 67-річною жінкою, яка померла в реанімації центральної районної лікарні з підозрою на коронавірусну інфекцію. Жінка працювала в лікарні санітаркою у пологовому відділенні. Наразі в області очікують результати референс-лабораторії столиці. Про це Суспільному сказав у телефонній розмові головний лікар ЦРЛ Олександр Костюк. Всіх працівників, які працювали з нею у відділенні пологовому, всіх відібрані аналізи на ПЛР і очікуємо результатів. Олександр Костюк додає, офіційних документів патологоанатомічного розтину чи будь-яких офіційних документів із приводу причини смерті жінки немає. Нагадаємо, усіх працівників інфекційного відділення Центральної районної лікарні, де жінці надавалася невідкладна допомога, протестували на COVID-19. Результат ПЛР-тестів негативний. Новий випадок COVID-19 підтверджено сьогодні о 9:30 у мешканки Кам'янець-Подільського району, яка працює медичною сестрою у місті Хотин Чернівецької області. Про це повідомляє начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. У повідомленні йдеться, що проби на коронавірусну інфекцію були відібрані Чернівецьким обласним лабораторним центром у п'ятницю 3 квітня після появи у пацієнтки перших симптомів. Наразі пацієнтка лікується амбулаторно. Таким чином, станом на 11-ту серед жителів Хмельницької області зареєстровано 16 випадків захворювання на COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 9 квітня в Україні зафіксовано 1892 випадки COVID-19. З них 57 летальних, 45 пацієнтів одужало. За добу було зафіксовано 224 нові випадки. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає, при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Ми продовжуємо інформаційний випуск. 6 собак Хмельницького центру поводження з тваринами притулок за останній місяць знайшли господарів. Директор притулку Олег Кошовий каже, це рекорд із прилаштування чотирилапих підопічних. Чи пов'язано це із карантинними обмеженнями і як загалом живеться у притулку під час карантину, розповість кореспондентка Суспільного Світлана Порубок. Із Хмельницького центру поводження з тваринами притулок взяли собі для господарства 6 собак – 3 дорослих і 3 цуценят. Це були люди із обласного центру та з районів. Останній місяць, не знаю, чи зв'язано це з карантином чи чим, в нас рекорд. Ми за тиждень віддали 6 собачок. Забрані з притулку собаки не були породистими або вишколеними. Були такі, як і всі підопічні закладу. В нас в основному всі дворянські породи, да, так що вони нічим не гірше тих породістих, так що беруть простих собак. Та підкинутих під ворота притулку тварин все ж більше, каже директор закладу. Привозять і підкидають в 2-3 рази більше. Оцього молодого собаку підкинули в минулу п'ятницю, каже Олег Кошовий. Привела сім'я собачку, ми їм відмовили. Ми беремо тільки на стерилізацію або таких собак, які потребують допомоги. Вони просто взяли і прив'язали біля ворот і пішли. Історію цього собаку поширили в інтернеті, і для нього вже знайшовся господар. Взяти тварину з притулку можуть не всі, каже директор. Є такі люди, які хочуть взяти на подарок там, ну, або на дачу. Таким людям ми відмовляємо категорично, тому що закінчується сезон, вони або бігають безпритульні, лишають їх там на дачах, або підкидають назад. Ми складаємо акт, всі паспортні дані вписуємо, контакти, і кожен місяць ми стараємося контролювати. Кожен місяць нам скидають відео, фото тих собачок, як вони утримуються, тобто, ну, ми все контролюємо. Волонтерка Валентина, яка на громадських засадах працює в притулку 14 років, каже, собак з притулку брати безпечно. Кожен рік стабільно ми їх прививаємо від сказу. А хворіють ці собаки, які привозять волонтери з збитими машинами,
десь підхватив кліща. А наші собаки вакциновані, так що все у нас окей. З її слів, їжі 216 тваринам наразі вистачає. Оцей сухий корм закупив спецкомунтранс, і його вистачить на місяць. Так, да, вистачає. Ну, багато допомагають волонтери. Ну, дай Бог, щоб так воно було. Їм же не поясниш, що у нас карантин. Їсти вони хочуть кожен день. Директор притулку розповідає, під час карантину волонтерів та благодійників поменшало. До допомоги нашому притулку долучалися і студенти, і школярі, ну і різні бізнесмени. Так як зараз карантин в Україні, школи закриті, ну, відповідно, люди не приїжджають. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. На території комунального підприємства «Лісовик» поблизу села Понінка сталася лісова пожежа. Про це розповів начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Віталій Гриченюк. Зараз на екрані ви бачите, як відбувалося гасіння пожежі. За його словами, для ліквідації лісової пожежі знадобилося 5 годин та 19 одиниць техніки. Ліквідувати займання вдалося близько 21 години. Рятувальникам вдалося врятувати від знищення вогнем понад 300 гектарів лісу. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Наразі встановлюються винуватці події та завдані збитки. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!